Стрел. Стрел. Пострел. Пострел. Прям как в видеоигре, понял? Кинул мину и дивишься, куда вона летить. Ні? Так, він щось там пережила. Ну, в загальному, чим більше ми чуємо, що там йдуть двіж, тобто ми піднімаємо дух тільки так. Надіємося на швидшу перемогу і що вони себе там всі з'їдять. Так що, слава Україні! Все, хлопчик, попали, дякую, перекур, якраз ціль уражена. Зараз наші хлопці проводять штурмові дії передових позицій противника. От, противник завдає зараз ракет ударів по нашим підрозділам з реактивної системи залпового вогню, ймовірно, град. От, наші хлопці зараз на даних позиціях закріпилися, перебувають в укриттях і очікують подальших вказів від начальника. Чуть-чуть танчик порозбирав. Ну, а при вистрілі випав глаз. А не він просто штучний. Короче, команки.